Каліфорнія у вогні. Штат потерпає від небачених досі лісових пожеж. 31 людина вже загинула, більше 200 зникли безвісти. Як приборкують полум'я, знає Єлизавета Журавель. Згорілі вщент будівлі, пустеля замість лісів та попіл, який ще довго вкриватиме землю. Сьогодні деякі міста Каліфорнії нагадують сцени з фільмів про кінець світу. У штаті майже тиждень вирує найбільш руйнівна в його історії пожежа Кемп. Кількість жертв зросла до 31 людини, а рятувальні служби кожні декілька годин повідомляють про зниклих безвісти. Вогонь вже встиг повністю знищити місто із символічною назвою – Парадайз. Наш будинок розташований неподалік від центру міста. Ми поїхали у справах, але повернутися вже не змогли. Сподіваємося за деякий час спробувати знайти щось вціліле. Пожежа на півночі Каліфорнії спалахнула ще минулого четверга. За весь час вогонь знищив 42,5 тисячі гектарів лісу та більше 8 тисяч житлових будинків. А віднедавна полум'я наблизилося до міста Малібу, відомого елітними житловими будинками. Деякі з голівудських акторів устигли розповісти та навіть показати те, що залишилося від їхніх маєтків. Наразі пожежним службам вдалося взяти під контроль лише 30% займання. Ми, зрештою, змогли підняти в небо повітряні танкери, але над більшістю охоплених вогнем територій досі стоїть густий дим, і це трохи обмежує можливості використання літаків. Ми намагаємося контролювати вогонь, але зараз це майже неможливо. Наше завдання – евакуювати всіх місцевих жителів до безпечної зони і далі боротися зі стихією. На даному етапі ми посилено працюємо на сході та півдні штату. А поки пожежні служби борються зі стихійним лихом, постраждалі потрохи оговтуються та шукають своїх зниклих родичів. Єлизавета Журавель, телеканал «Інтер».